Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю в ефірі Українського радіо «Дніпро». Програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. В рамках децентралізації у січні минулого року шкільні навчальні заклади були передані у підпорядкування об'єднаних територіальних громад. Тепер, через рік, Управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області починає проводити інституційні перевірки діяльності навчальних закладів під юрисдикцією ОТГ. Про те, як засновник закладу може впливати на навчальний процес та чим допоможе тут інституційний аудит, говоримо далі. Гості в студії сьогодні пані Наталя Кириченко, начальниця управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області. Вітаю. Пані Ганна Манко, завідувачка сектору взаємодії з органами місцевого самоврядування управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області. Доброго дня. А пан Андрій Горб, міський голова Підгороднянської міської ради. Доброго ранку. Та пані Людмила Якименко, начальниця відділу освіти Підгороднянської міської ради. Вітаю. Вітаю, панове. Я гадаю, що розпочне пані Наталя. Скажіть, будь ласка, як відбувається взаємодія з органами місцевого самоврядування? Чи йдуть засновники на контакт з вашою установою? Дякую за запитання. Доброго дня ще раз, колеги. Ну, почну, мабуть, з того, що передам слова вітання від міністра освіти Сергія Шкарлета, від голови Державної служби якості освіти України Руслана Гурака, з приводу того, що цей тиждень у нас був повністю присвячений органам місцевого самоврядування. Чому? Тому що спільне бачення, спільна думка, спільне вирішення питань між органом місцевого самоврядування, який є засновником закладів освіти, закладом освіти, органом управління освітою, спільне бачення, спільне розуміння і вирішення цих питань повинно бути єдиним. Саме інформаційна компанія, яка розпочата, а саме успішна громада «Якісна школа», це те, над чим опікувалася вся вертикаль, починаючи від центрального органу і завершуючи органом місцевого самоврядування. Можу зазначити, що для органів місцевого самоврядування Верховна Рада, Державна служба якості освіти України, Міністерство освіти дійсно співпрацюють дуже-дуже тісно. Ми отримали довідники, що таке інституційний аудит школи і що варто знати засновнику закладу загальної середньої освіти. Про цей довідник ми хотіли б сьогодні також поговорити і обговорити ці питання на сьогоднішній нашій зустрічі з тими гостями, яких ви сьогодні нам представили. Пані Ганно, про що йдеться, якого характеру ці довідники, чим вони допоможуть у співпраці з органами місцевого самоврядування? Дякую за запитання. Досить цікавий довідник, це саме практичний довідник, який дає засновнику покроково, як і що повинно відбуватися в школі, коли відбувається саме інституційний аудит. Адже місцева влада – це засновник більшості українських шкіл. І звісно, що засновників об'єднує декілька таких, чотири напрямки саме успішного забезпечення якості у школі. Це розвиток освітнього середовища, це безпосередньо засновник. Далі у нас формування освітніх кадрів, це також лягає на плечі засновника. Підтримка професійного розвитку педагогічних працівників, це також засновник. І також формування стратегії розвитку закладу освіти, це також засновник. Тобто, посібнику мова йдеться про те, що саме засновник бере на себе більшу відповідальність за існування закладів освіти і саме забезпечення якості освіти. Адже він повинен забезпечити і матеріально-технічне забезпечення, і фінансування закладів освіти. І звісно, що цей посібник дає нам покрокове розуміння того, які функції і кроки повинен зробити засновник, щоб дійсно була якісна освіта у закладах, які знаходяться під його підпорядкуванням. Як давно вийшли ці довідники? Чи вже отримали їх доступ до цієї інформації? У нас був попередній довідник – це повноваження органів місцевого самоврядування щодо забезпечення якості освіти. На минулому тижні і на цьому тижні ми цей посібник отримали і роздали засновникам. І в переддень дня місцевого самоврядування ми отримали другий такий практичний посібник – це саме інституційний аудит школи, що варто знати засновнику закладу загальної середньої освіти. Поки що він є на сайті Державної служби
Служби якості освіти України, і кожен засновник і начальник відділу освіти має повне право і можливість з ним ознайомитися. Я сподіваюся, що трошки пізніше ми отримаємо вже його і в друкованому варіанті. Дякую, пані Ганно. Пане Андрію, на ваші плечі, я так розумію, покладено найбільшу відповідальність зараз. Яка необхідність у подібних довідниках, тобто наскільки вони інформативні, наскільки вони допомагають вам в роботі, і така велика відповідальність, як ви з цим справляєтесь, як на території вашої громади працюють школи? Дякую за запитання. Ну, дивіться, будь-які довідники завжди будуть тільки корисні, аніж навпаки, так? Тому ми готові навчатися і читати, і дивитися будь-що, що нам будуть надавати експерти, тому що, ну, зрозуміло, що довідник розроблявся людьми-професіоналами в цій сфері, так що ми вдячні, звичайно, за такий довідник. Щодо відповідальності, ну, розумієте, а хто цю відповідальність візьме, як не люди, які живуть в тій громаді, в тому населеному пункті, окрім нас ніхто не прийде, порядок не наведе. Тільки нам вирішувати. Чи хочемо ми, щоб наші діти були розумними, чи ні. Для мене особисто цей досвід, скажімо так, відповідальності, він почався 5 років назад, коли я очолив невеличку сільську раду. На той момент не було шкіл в підпорядкуванні сільської ради. Були тільки садочки, але це теж освіта, дошкільна, але це теж освіта. Тому, в принципі, ну, з того часу я почав вивчати це питання з точки зору того, щоб діти не просто там похарчувалися, провели час, погралися, але щоб вони йшли в школу, можливо, вже якимись більш підготовленими, да, щось знали, щось, може, там навчились писати, складати якісь там цифри і все таке інше. Тому звертав завжди увагу на те, а як у нас там проходить ще якісь там тематика навчання, да, не просто там розваг для дітей. Але от коли вже в цьому році ми як громада повноцінно почали опікуватися вже і шкільною освітою, от тоді вже, звичайно, прийшлось дуже серйозно задуматися над цим питанням. І перше, що я зробив, це такий мій, знаєте, ну, повний якби вибір, самостійний, ніхто мені цього не радив. Просто я розумію, що як практична людина, а міський голова не може бути не якоюсь творчою людиною, тому що ми б'ємося за результат завжди, і мене потім спитають за результат, це однозначно. Тому як практична людина з практичним підходом, я однозначно розумів, що результатом навчання сьогодні в школі є результати ЗНО. Тому перше, що я зробив, я самостійно записався особисто на ЗНО і здавав в цьому році. Тому, щоб побачити, що це таке, дійсно, це тому що, знаєте, різні ж думки про ЗНО, так? Чуєш інколи, що це просто заучування якесь там, да? І це не показує там рівень освіти, розумні люди можуть його не здати, там, а насправді вони там все знають і вміють, просто злякалися там чи ще щось. Ну, як враження? Думки. Ну, я досить непогано таки здав, хоча 20 років назад закінчив школу, і не було в мене часу готуватися, як міському голові, в мене мало часу. Тому, в принципі, я вважаю, що сьогодні в мене відношення до ЗНО змінилось. Якщо в мене було таке дійсно відношення, яке формувалось під впливом, скажімо так, громадськості, що це таке більше як заучування, і ЗНО не показує там справжніх знань, були такі думки і в мене особисто. Але після ЗНО, особистого здавання ЗНО, в мене змінилась думка, і сьогодні я впевнений, що хороші результати ЗНО – це дійсно результати, які показують всю ту величезну буденну роботу, да, яка проводиться в школі. Тобто, якщо в школі все проводиться як слід, всі працюють, створена атмосфера нормальна, так, діти хочуть вчитися, батьки їх теж мотивують до навчання, вчителі відпрацьовують на всі 100, як то кажуть, то я впевнений, що результат ЗНО буде хороший. Перший рік ми сьогодні, скажімо так, опікуємося школами, да? Створювали відділ освіти, займалися практичними дуже речами. Це як заплатити зарплату в січні, не змогли її заплатити, в січні заплатили в лютому, тому що це створення з нуля всього було. Так, бухгалтерів, нових людей, ми наняли десятки людей нових, які повинні були відпрацьовувати просто якісь базові речі, харчування, зарплати, енергоносії і таке інше. Тому цілий рік прийшлося витратити на те, щоб створити просто базою. А от сьогодні ми вже готові зайнятися як засновник, так, ми думаємо про це, ми готові зайнятися якось ще і якістю навчання, так? Я думаю, що депутати підтримують нас, ми приймемо два положення про, скажімо так, заохочення найкращих учнів, які покажуть гарні, хороші результати по ЗНО, і найкращих вчителів. Ну, ми звертаємо увагу, в першу чергу, на математику і знання англійської мови. Тому що сьогодні це, знаєте, якщо людина
не розбирається в математиці, якщо людина не знає англійської мови, вона не буде пристосована до життя. Ну, власне, математика стала ж тепер обов'язковим предметом на ЗНО, тому це теж аргумент. Звичайно, бачите, і держава це розуміє, усвідомлює, так, і, звичайно, і ми теж розуміємо, що це є основа. Взагалі, природничі науки є основа, не тільки математика, це і фізика, хімія, біологія. Сьогодні з пандемією COVID ми побачили, да, що прогалини в біології у нас одразу сказуються на рівні вакцинації, от, і це теж є проблема і шкіл, і взагалі освіти, і взагалі нашого суспільства. Тому ми придумали такі програми, які будуть реально стимулювати. Тобто у нас там за здачу просто ЗНО на 170 людина, тобто дитина буде отримати гроші. За здачу там на 175 буде отримати гроші. Тобто ми реально хочемо, щоб діти хоча б в ті півроку останні, які в них залишились до того моменту, коли вони підуть здавати ЗНО, щоб хоча б півроку в них була мотивація вчитися. От. І ми, можливо, таким чином врятуємо реально долі цих дітей, розумієте? Тому що якщо дитина пересилить себе і почне навчатися, вона попаде в кращий вуз, в кращу атмосферу, познайомиться з кращими людьми, поїде в інше, можливо, місто, більш прогресивне, так, можливо, знайде вуз і десь ближче, але прогресивний. І в цієї дитини буде інше життя, розумієте? А якщо ми нічого не будемо робити, ніяк не будемо стимулювати, щоб діти вчилися, ну, ми можемо отримувати тільки дітей, які потім будуть їхати в Польщу збирати клубнику. І це буде їх рівень, розумієте? Тому що вони скажуть, ну, якби, а що, ми нічого не знаємо, не вміємо. Тобто підтримуєте, просто на старті даєте можливість, ну, швидше. Так, рушити, у нас так? Там, наприклад, при здачі ЗНО більше 180, десь близько 10 тисяч гривень дитина буде отримувати. Цього вистачить навіть для того, щоб поступити, от, оплатити навчання. Пані Наталя, от такі ініціативи, як вони можуть вплинути на результати? От я хочу навіть продовжити, мабуть, думку колеги і сказати наступне, що потужність громади вимірюється не тільки у фінансах. І от правильно сказав колега, що він на сьогодні, коли він починав, да, працювати, можливості не було навіть виплатити заробітну плату. Але все покроково йшли і покроково дійшли до того, що вони на сьогодні бачать не тільки свою фінансову можливість, спроможність і потужність громади, а цю свою потужність вони бачать в чому? В освіті і в дітях. Бо розумний той керівник громади, села, закладу освіти, який бачить в чому? В освіті. Бо освічена людина, якщо вона прийде, піде на навчання, вона завершить школу, вона піде на навчання, його підтримає не тільки сім'я, родина, його підтримає заклад, його підтримає громада. І ця ж дитина, вже освічена, вже навчена, вона матиме можливість і матиме бажання повернутися куди? Туди, де вона жила, де вона росла, де її коріння. То це, мабуть, є те цінне, от той взаємозв'язок між громадою і між освітою, коли і батьки, і суспільство, і керівництво громади бачать той корінь, який можна, скажімо, розгалужити його і розвивати його далі. І це буде підтримкою. Підтримкою не просто, якщо громада от прийме ці два положення, будуть підтримувати в подальшому випускників закладу освіти. А я так розумію, що є підтримка і закладу освіти, і матеріально-технічна. Бо без належного матеріально-технічного забезпечення якісна школа не тільки знання дає, а комфортне перебування учасників і здобувачів освіти у закладі освіти. А комфортне може бути в чому, якщо є матеріально-технічне забезпечення закладу освіти, зокрема. Мотивований вчитель буде в чому, коли він отримає заробітну плату. Достойну заробітну плату. Є певні обмеження, але якщо громада вирішує, вони теж встановлюють, і от буде положення, будуть стимулювати педагогів. Стимулювання учнів ми вже почули, приймуть. Я сподіваюся, що депутати підтримають, бо це досить таки гарна подія і для закладу освіти, і в цілому для всієї території. І я сподіваюся, що приклад буде достойний, і його братимуть інші громади. Не все так гладко, не все так іде позитивно в громадах, є потужніші, є менше спроможніші громади, але вони підтягуються, вони ростуть до цього. Є громади, які на самому початку, на старті, і вони вже себе показали, позарекомендували. От є з чого брати приклади. Я сподіваюся, що і ваша громада також є прикладом, взірцем для того, щоб взяти приклад і іншим громадам.
Є схожі приклади у нас в регіоні? Звичайно, в регіоні є дуже багато таких громад, які підтримують і заклади освіти. У нас, до речі, були тут на зустрічі громади, і Любимівська громада, голова був громади, де теж він розказував, як він бачить. Ми говорили про ініційований ним інституційний аудит, він був дуже задоволений, отримавши результати. І на сьогодні директор закладу, яка вже очолює цей заклад освіти, вона побачила, куди ж їм рухатися далі. Голова громади також зрозумів, можливо, десь слабкі сторони він їх побачив. Йому було проговорено, звернено увагу в цілому, над чим працювати всій громаді. Тут були в студії спільно з нами Солонянська громада, заступник голови громади Ірина Грекова, яка також ділилася, бо вони були першими, взагалі першими в Україні, які пішли на інституційний аудит. Ми теж Дніпропетровщина, ми стартонули, ми були першими в проведенні інституційних аудитів. Ну, ми не боїмося бути першими, нам це цікаво і нам завжди цікаво така співпраця між засновником і між територіальним органом. Можливо, таке трошки питання проблемного характеру. Угу. Чи є громади, які не опікуються освітою? Тобто громади, в яких треба звернути увагу на освіту, де от освітні заклади не отримують достатньо? Ви знаєте, з 86 територіальних громад, які от у нас на сьогодні сформовані, і коли ми починали з ними тільки минулого року співпрацювати, вони ж створювалися не одночасно всі, а по черзі, от 7 адміністративно-територіальних одиниць, так, на Дніпропетровщині. 86 територіальних громад. Хтось, можливо, про нас не чув, але на сьогодні можу сказати, що про управління знають усі. І коли ми проводимо зустрічі, проводимо наради, ми з готовністю йдемо до кожної громади. Ось Ганна Вікторівна мала можливість зустрічалася з 3 територіальними громадами, які відгукнулися і поспілкувалися, дали такі роз'яснення, як же вони організовують у своїх громадах освіту, як вони забезпечують цю якісну освіту. Потім ми звернулися ось до нашого гостя, чи можна з вами побачитись, поспілкуватися, вийти на з вами ось такі контакти, можливо, відвідати заклади освіти. До речі, готуючи інституційні аудити, у нас є перспективний план, там 834 заклади, і всі ми одночасно зайти і зробити інституційний аудит не можемо. Але коли ми виходимо на інституційні аудити певні по роках, то ми зрозуміло, до кого ми контактуємо з ким? З засновником, з органом управління освіти, з керівником закладу. Повірте, жодної відмови не було. Тому усі 86 керівників органів управління освітою, органів місцевого самоврядування. Дійсно, такі у нас, мабуть, вони на Дніпропетровщині найкращі. Є, які потребують допомоги. Надаємо, роз'яснюємо, консультуємо. Вивчати діяльність поки що ми не маємо права, ми не вивчаємо. Але от в плані консультування, роз'яснення ми таке практикуємо. І якщо є такі потреби, то виїжджаємо. Якщо вже нема обмежень, ми до обмежень ми виїжджали, здійснювали ось такі, скажімо, консультативні наради, зустрічі. Зараз обмеження, я сподіваюся, вже зніматимуть, і ми матимемо можливість виїжджати до органів місцевого самоврядування, до закладів освіти і надавати такі практичні поради. До цього ми виходили онлайн і, відповідно, спілкувалися. Нарад проведено дуже багато, обговорено питань дуже багато, і всі з розумінням до цього ставляться. Пані Людмила Якименко, начальниця відділу освіти Підгороднинської міської ради. Пані Людмила, ви рік на посаді. Як справляєтесь і що це змінило от в роботі навчальних закладів? Наші заклади освіти у нас в нашій мережі Підгороднинській міській територіальній громади. Ми маємо 6 закладів загальної середньої освіти, 4 заклади дошкільної освіти ми мали, плюс у нас є 2 дошкільних відділення при закладах освіти, тобто всього 6 дошкільних закладів було. Плюс у нас на сьогоднішній день є будинок дитячої творчості та інклюзивно-ресурсний центр. Тобто представлена фактично наша мережа освітня на сьогоднішній день більшістю можливих закладів освіти. Проблема була в тому, що наші заклади освіти, вони мали старі назви, були старого типу представлені. Перше, що ми зробили, це привели
нашу мережу у відповідність до закону про освіту, про те, що повинно бути гімназії, ліцеї і не дитячі навчальні заклади, а заклади дошкільної освіти. Тобто ми поміняли статути, ми змінили їхні структури, переглянули, дали можливість запрацювати уже в новому статусі. Крім того, ми весь час знаходимось у пошуці оптимального вирішення, саме створення такої мережі, яка буде необхідна для нашої громади. І пропрацювавши рік, ми зрозуміли, що є сенс з'єднати заклад дошкільної освіти, який досить невеличкий знаходиться у нас, і з'єднати гімназію, зробити структурний підрозділ у гімназії. На сьогоднішній день у нас завершується реорганізація, і з нового року у нас буде гімназія з дошкільним підрозділом. Крім того, за цей період, поки ми працювали, ми провели вже 2 конкурси директорів для закладів освіти. Обрані це 2 директора. Наразі у нас триває приймання документів на 3-й заклад загальної середньої освіти, на гімназію хутора Губинецьку. Це якраз і дасть можливість нам, ну, скажімо так, від керівника, ми знаємо, залежить велика кількість, взагалі багато чого, і в тому числі якість освіти від керівника залежить. Крім того, ми намагаємося, цей рік у нас, як уже сказав міський голова, ми намагалися більш організаційно побудувати отой міцний фундамент, на якому тепер починаємо будувати стіни нашої уже, скажімо так, сподіваємося, ну, освітній не просто мережі, а нашої такої передової інноваційної освіти, яка дуже хотілося б, щоб у нас була. Ми намагаємося школам, нашим закладам освіти запропонувати участь у певних цікавих проєктах. Так, наприклад, було запропоновано участь у проєкті «Дієва школа», і наша підгороднинська школа номер 3, наразі це підгороднинський ліцей номер 3, стали переможцем цієї, одним в області і одним із 4 в Україні, переможцем саме цього проєкту «Дієва школа». Ми намагалися взяти участь у проєкті «Навчання для України» досить цікаве. Суть цього проєкту була в тому, що пропонується молодий вчитель, який повинен як мінімум 2 роки відпрацювати у закладі освіти, і в передові технології виїжджали до нас у 2 заклади, в ліцей номер 1 і номер 2 представники цього проєкту, але, на жаль, за якимсь критерієм ми не пройшли. Наразі нам запропонували такий проєкт, як «Едумус», за підтримки уряду Естонії. Суть цього проєкту в тому, що людина, особа, яка не має педагогічної освіти, але є фахівцем у своїй предметі, в своєму якомусь напрямку, вона приходить в школу і буде викладати один предмет в одному класі цілий рік і подивитися потім результати. Ну, із 6 закладів освіти у нас зареєструвалися на цей проєкт 4. Чекаємо тепер зворотнього зв'язку від самого проєкту і дуже сподіваємося, що наші заклади будуть присутні і візьмуть, причому не один. Сподіваємося, що всі 4, дуже б хотілося. Хоча є, звичайно, на сьогоднішній день і певні проблеми, це і фаховці, вчителі. Це, мабуть, проблема по всій Україні така, тому що, на жаль, молодь не дуже бажає йти на педагогічні спеціальності. У нас є певна категорія, де є вже більш, ну, такі старіння кадрів, і ми, знаєте, очікуємо це трошечки з таким острахом, якщо ці вчителі підуть на пенсію. Сподіваємося, що за цей час ми піднімемо престиж освіти в громаді, і до нас будуть йти з бажанням молоді випускники вузів, молоді випускники, яких ми підготуємо, можливо, своїх учнів. Тому саме так. Дякую, пані Людмила. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи є у вас якась програма по залученню або якісь ідеї по залученню молодих педагогів до своїх навчальних закладів? І якого характеру підтримка чи консультації, чого ви потребуєте від, скажімо, Державної служби якості освіти від Дніпропетровської області, чи отримуєте ви це від них в роботі? Ну, я спочатку, мабуть, на друге питання дам відповідь. Ми з задоволенням почули, що є в планах одна із наших шкіл на весну і інша школа на це ліцеї, так, і інший ліцей на осінь. Чесно кажучи, ми теж, я як колега з Любимівки, да, теж буду задоволений, якщо такий аудит відбудеться, тому що приїжджають фахівці, приїжджають професіонали, так, вони досить таки швидко встановлюють якісь прогалини, ті сфери, де ми просідаємо, десь ми там, так, словом, косячимо, да? От, ну, реально, ну,
це може бути в багатьох сферах, можливо, не все так і погано, але це, і це якраз становить аудит. Під управлінням ми чекаємо аудиту, звичайно, ті всі посібники, які нам передаються, це для нас, ну, матчастина така, да? Тобто ми вивчаємо і впроваджуємо це. Щодо залучення молоді, да? Скажімо так, нових фахівців, ну, звичайно, це, мабуть, таке питання дуже складне, тому що, ну, по-перше, воно, питання, да, воно не залежить, там, знаєте, тільки, от, наприклад, від засновника, да? Тому що все ж таки ми не навчаємо вчителів, це вже вузи, це вже вищі заклади. В цілому, ну, мабуть, треба забезпечити, я думаю, хорошу атмосферу. Тобто це повинна бути дуже дружня атмосфера. Ми знаємо, що не завжди людина навіть заради грошей може працювати, залишатися або вибирати якийсь заклад. Гроші – це важливо, але не завжди, насправді, це найважливіший фактор. От, тому я думаю, що треба працювати над атмосферою. Взагалі атмосфера повинна бути гарною і для учнів, і для вчителів. От, я скажу, як колишній учень, все ж таки 20 років назад вчився, але я пам'ятаю дуже гарно свої там шкільні роки. І я скажу, що я, ну, не дуже любив школу, так м'яко кажучи. Да? Мені не подобалось у неї ходити. Я хотів ходити тільки на фізкультуру, і мені подобалась географія і історія. Все. Все інше мені не подобалось, я не хотів вчитися. Ну, і мені здається, що та атмосфера була не дуже гарною, якби, да? Мені подобається вивчати там якийсь досвід, отих фінська там школа, цей підхід, коли не треба оцінювати учня, так, там, хоча б там до якогось там 6-го, 7-го, 8-го класу, це правильний підхід, тому що не треба дитину заганяти в такі рамки, що вона повинна відповідати якимсь там оцінкам, розумієте? От ти відповідаєш якимось оцінкам, то ти гарна дитина, не відповідаєш, ну, ти вже погана апріорі. І цей підхід, звичайно, не потрібен абсолютно, тобто дитина повинна приходити з задоволенням в школу. Мені здається, навіть при спілкуванні навіть з нашими вчителями, я бачу інколи таку ситуацію, коли вони кажуть, що у нас є програма, ми її повинні відчитати, ми її повинні от якби передати дітям і все таке інше. Мені здається, оці всі програми, ну, може, я так, фахівці скажуть, як неуч тут в ліс і нас вчить, але мені здається, як людині практичній, все ж таки мені здається, що от просто відчитати програму, ну, це якось така формальна річ. От важливо, щоб дитина чомусь навчилася, якісь практичні навички, так, були, і дитина повинна вийти зі школи впевнена в собі, вона повинна відчувати, що вона особистість. Тобто це не якась загнана така повинна бути дитина, яку затюкали, тому що вона там не знає якийсь предмет чи в чомусь не розбирається. Ну і тоді оця низька самооцінка, вона потім відповідно відображається на всьому, що дитина робить. Вона вибирає більш гіршу зарплату, гіршу роботу, має сумніви в собі, все таке інше. Тобто школа – це така, школа життя повинна бути, не в першу чергу, а не просто відчитати програму, яку там спустили десь зверху і все таке інше. Але я знаю, що дуже великі зміни відбулися в цьому плані, так? Дійсно, от цього року, буквально, мені здається, ще в минулому році, так, вже прийняли, так, певні там законодавчі нормативні акти, які дозволяють вчителю будувати свою програму, так, не підходити до навчання формально. Тобто є там, я не знаю, там книжка, посібники, оцей посібник треба прочитати перед школярами. Да? Ну, це, мені здається, шлях в нікуди. Дитина повинна чомусь навчитися практичному. Головне – це розвиток логічного мислення, критичного мислення. Дуже важливе критичне мислення. Ми сьогодні попадаємо всі в ситуацію, коли наші друзі, наші родичі, наші близькі люди проявляють, ну, страшну неосвіченість, так, то в питанні вакцинації, я не знаю, там в інших питаннях і все таке інше. Чому це відбувається? Тому що нема критичного мислення, так? Люди не можуть відрізнити правду від неправди. Вони вірять в якісь теорії змов і все таке інше. І коли виходить там президент чи міністр охорони здоров'я чи міністр освіти і говорить, що оце правда, йому вже просто не вірять.
розумієте? Вірять в якісь масонські ложі, вірять в якісь змови, в якесь таємне правительство, я не знаю, там, і все таке інше. Тобто дітей треба, от, знаєте, з маличку причати до того, що 2 плюс 24 і не 5, і не 3, і не 12, і не 22. Можливо, хтось бачив цей класний, да, YouTube такий ролик, де 2 плюс 2, учень казав, що 22. От, і там дуже гарна кінцівка того ролика є. Передивіться обов'язково. Так що я за практичне таке, знаєте, підхід, і тому, як засновник, звичайно, я б хотів би, щоб була хороша атмосфера в школі, щоб там фахівця цінили, і якщо дійсно працює вчитель на всі 100%, то нам не буде жалко давати преміювання, розумієте, навіть забезпечувати там житлом, да, будувати те житло, передати земельні ділянки, наприклад, максимально підтримувати. Тобто у нас є ресурс, ми громада, у нас є ресурс, у нас є земля, у нас є підприємці, у нас є податки, у нас є кошти. Ми, в принципі, готові їх передавати, якщо ми будемо розуміти, що та вся діяльність в школі, вона буде приносити результат. Але результат, розумієте? Тобто і процес важливий, безумовно, але і результат важливий. Ми повинні бачити на виході дітей, які можуть піти в університет, стати програмістами, стати перекладачами, стати інженерами. І повернутися на громаду і так, якщо ми будемо залучати інвестора, я не знаю, там якусь там німецьку компанію, яка робить там напівпровідники чи мікрочіпи, чи ще щось, ми знайдемо 20 фахівців, які знають англійську, які можуть програмувати, можуть управляти там станками ЧПУ і все таке інше. А сьогодні з цим складно, розумієте? Тобто знайти людину, яка там водій, це якось набагато простіше, ніж знайти сьогодні сантехніка. Знання іноземної мови. А знання іноземної мови – це взагалі, я постійно, Людмила Іванівна, начальник нашого відділу освіти, не дасть збрехати. Перше, що я сказав на нашій співбесіді, я сказав, ми повинні підняти математику і англійську мову. Це прям наш пріоритет. От що ми для цього будемо робити, я ще не знаю. Я, може, не фахівець, я не в цьому розбираюсь, да? Але ми повинні це зробити. У нас повинні 50%, 70% наших випускників знати англійську мову. Пані Людмило, як вдається, по-перше, як співпраця, наскільки вона ефективна, як атмосфера в навчальних закладах? По-перше, я дуже вдячна міському голову за те, що він дійсно підтримує нашу освіту в нашій громаді, тому що я в тій чи іншій мірі, я знаю, підтримують, але я б сказала, що в нашій громаді освіту підтримують на досить високому рівні. Є взаємопорозуміння, якщо дійсно у нас на початку січня, можливо, і були якісь непорозуміння, якісь, можливо, навіть маленькі проблемки, ще вони стосувалися і того, що у нашій громаді присутні, скажімо, заклади освіти, які належали Дніпропетровському району, і Новомосковському району. Тобто це теж є така певна особливість. То на сьогоднішній день, мені здається, ми знайшли спільну мову як з керівниками, як з місцевою владою. І зараз наша задача – знайти спільну мову із батьками, з громадою в цілому, щоб не тільки громада була для школи, але й школа для громади. Взагалі освіта для громади. Тому, дійсно, як казав пан Андрій, що на сьогодні в нашій країні уже прийнято дуже багато різноманітних документів, які дають велику автономію як школі, так і вчителю в плані і викладацької діяльності. Є конкретні результати, які ми повинні отримати в кінці, а вже шлях, яким вчитель буде йти до цього, це вже повна автономія вчителя. І, як уже було сказано, що ми чекаємо дійсно наш інституційний аудит, тому що, можливо, за цей рік, який ми пропрацювали, ми чогось не помітили в наших закладах освіти. І хотілося б, щоб незалежні експерти подивилися зі сторони, побачили наші слабкі і сильні сторони і звернули на них увагу. І, до речі, відділ освіти готовий, я знаю, що повинен бути і інституційні аудити органів управління освітою, і ми готові першими прийняти на себе також цей удар, якщо у вас буде, тобто для того, щоб побачити дійсно і свої слабкі сторони, і свої сильні сторони, і покращити свою роботу. Ми дуже від вас чекаємо цього. Звичайно, тільки у нас така можливість буде, то ми обов'язково нею скористаємося. І дозволите, я хочу продовжити от моїх колег думку. І дійсно були такі амбітні плани. Амбітні плани до чого ж? Це говорить про те, що орган місцевого самоврядування бачить перспективу своєї роботи. Перспективу роботи не тільки як голови, а перспективу всієї громади. І от прозвучали слова, що залучати молодь,
будувати, вчити математика, іноземна мова на першому рівні. Це дійсно плани амбітні, бо крім освіти, я знаю, що в голови громади є ще дуже багато інших питань. Це і охорона здоров'я, це і сільське господарство, це і соціальна сфера, це і дуже багато питань, але я знаю, що залучити до своєї громади висококваліфікованих спеціалістів дуже складно. Я вам щиро дякую, що ви проводите таку роботу, залучаєте до своєї громади дійсно кваліфікованих фахівців. Я дуже добре знаю Людмилу Іванівну, і ми з нею співпрацювали свій час, і коли я дізналася, я її хотіла до себе в управління, але коли дізналася, що вона до вас іде, я сказала, не буду заперечувати абсолютно, тому нехай їй там працюється легко, і хай їй щастить, бо вона там зробить набагато більше. Бо вона знає освіту з нуля. Ми управлінці, ми державні управлінці, ми вже вивчаємо, ми контролююча організація, а у неї практичні навики, і вона це може набагато більше зробити в закладах освіти, саме в вашій громаді. Тому дійсно щиро дяка вам, бо ви є тим носієм всього прогресивного, нового, ви та потужна громада, яка ще рік назад не мала таких, я думаю, не мала таких можливостей, які ви вже маєте на сьогодні. Бо плани, я починала з того, у вас досить амбітні. А ми вже як територіальний орган будемо вас підтримувати, будемо долучатися до тих всіх починань, до тих вивчень. І якщо буде така можливість, а я сподіваюся, що ми знову ж виявимо бажання стати першими і вивчати орган управління освіти чи орган місцевого самоврядування, і ми обов'язково скористаємося і прийдемо вам в допомогу. Не у контролюючу, а от саме прийдемо в допомогу, бо ця робота повинна бути спільна. Ми вам дякуємо. Дякую. Так, пані Наталя, дуже вам дякую. Я хочу сказати, що дійсно ми маємо великі плани, це правда. Я провів таку, як то кажуть, рекрутингову, цілу кампанію, там місяці два, тобто я вивчав і дивився, і звичайно, перше, я думаю, що варто було зробити, як для громади, яка має хороші плани, це гарний професійний начальник відділу освіти. Тому, звичайно, пані Людмила не просто так з'явилася у нас в якості керівника, не тому, що вона там проживає, можливо, там в громаді, чи ще щось, а це було ціленаправлено, тому що ми розуміємо, що від цього залежить дуже багато. Звичайно, дуже важливо, це керівники самих освітніх закладів. На цим теж працюємо, звичайно. Нашим радіослухачам я хочу нагадати, що в ефірі була програма «Тема дня», і сьогодні ми говорили про те, як засновник навчального закладу може вплинути на освітню діяльність школи. У нас у студії були гості пані Наталя Кириченко, начальниця управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області, пані Ганна Манко, завідувачка секторів взаємодії з органами місцевого самоврядування управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області. Також з нами був пан Андрій Горб, міський голова Підгороднинської міської ради, та Людмила Якименко, начальниця відділу освіти Підгороднинської міської ради. Дякую за увагу. В студії для вас працювала Ілона Шевченко. Бережіть себе, не полишайте навчання. Це допомагає нам почуватися молодими і бадьорими все життя. Та залишайтесь на хвилі Українського радіо Дніпро. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».